Вітаю, я Мирослава Гонгадзе. Ви дивитесь спеціальний випуск Української служби «Голосу Америки» «Парламентські вибори 2012». 28 жовтня українці прийдуть до виборчих дільниць, щоб обрати новий парламент. Напередодні Європейський Союз назвав ці вибори лакмусовим тестом на демократію в Україні. Високопосадовці ЄС закликають владу дотримуватись закону про вибори, зокрема, забезпечити рівні та єдині правила для усіх партій та кандидатів. Занепокоєння представників ЄС напередодні виборів викликає, зокрема, істотний брак політичного плюралізму на телебаченні. ЄС також висловлює жаль з приводу того, що, цитую, судові процеси, які засвідчили відсутність шанування міжнародних стандартів, призвели до усунення представників опозиції від участі у парламентських виборах. Західні уряди та експерти наголошують, що від того, як будуть проведені ці вибори, залежить як демократичне майбутнє України, так і майбутнє співпраці Києва з Брюсселем та Вашингтоном. У наступні 25 хвилин у цій студії ми говоритимемо з провідними західними експертами про останні події у процесі парламентської передвиборчої кампанії, очікування від цих виборів та їх вплив на подальші взаємини Києва з ЄС та США. Я вітаю у цій студії президента Дому свободи Девіда Креймера, федерального суддю Богдана Футея, директора департаменту Євразії Міжнародного республіканського інституту Стівена Нікса та старшого радника Американської Гельсінської комісії Ореста Дейчаківського. Дякую, друзі, що знайшли для нас сьогодні час. Thank you very much for coming. So, отже, Європейський Союз та Сполучені Штати називають ці парламентські вибори лакмусовим тестом на демократію в Україні. У чому ви бачите важливість цих виборів? How do you see the significance of this election? David? I think this election is extremely significant. This is Я вважаю, що ці вибори є надзвичайно важливими. Вони стануть головним тестом для президента Януковича та його уряду. На сьогодні як у США, так і у Європейському Союзі вважають, що Україна рухається у зворотньому від прогресу напрямку. Дім свободи визначає Україну останні три роки як частково вільну країну. Це погіршення у порівнянні з тим, де раніше була Україна. Я не хочу сказати, що справи йшли ідеально попередньо під час президентства Ющенка. Навіть більше. Я думаю, що багато людей розглядають 5 років президентства Ющенка як час втрачених можливостей. Але в останні понад 2 роки правління Януковича ми бачимо справжнє погіршення ситуації з демократичними свободами. Саме тому ці вибори стануть вагомим тестом для України. Якщо вони пройдуть добре, то це допоможе Україні у її інтеграції з Європейським Союзом. Якщо ж вони пройдуть погано, то це може призвести до ізоляції країни, і це буде відповідальністю теперішнього уряду. I agree with David. It will be a test. There's no question about it. Я погоджуюсь з Девідом. Це без питань буде тестом. Ми бачимо демократичний регрес в Україні в останні 2.5 роки. Найбільшою ілюстрацією цього є справи Тимошенко та Луценко. Відносини України з Європейським Союзом та США не можуть покращитись, поки опозиційні лідери перебувають в ув'язненні. Це також має вплив на вибори, оскільки я не бачу, як ОБСЄ та інші міжнародні спостерігачі можуть визнати, що вибори повністю відповідали міжнародним стандартам, враховуючи факт ув'язнення Тимошенко. Це не означає, що вони будуть повністю визнані нечесними і непрозорими. ОБСЄ не оцінює вибори за якоюсь шкалою. Вони мають багато нюансів в оцінці процесу та результатів виборів. Але ці речі будуть мати вплив на остаточну оцінку. Most of the people, most of the NGOs are in agreement with what Orest and David had just said. Я скажу, що більшість громадських організацій притримуються оцінки, яку висловив Дейвід та Орест. Але ми все ж таки очікуємо, що Україна дотримуватиметься міжнародних стандартів та власної конституції. Якщо під час цих виборів будуть дотримані норми виборчого законодавства, конституції та адміністративного процесуального права, то вибори відповідатимуть стандартам. Україна також мусить дотримуватися Копенгагенської декларації ОБСЄ від 1990 року, яка містить гарантії для політичних партій, кандидатів та виборців. Якщо ці норми будуть дотримані у день виборів, то оцінка того, що відбувалося перед виборами, може змінитися. Але це я говорю як людина, яка намагається дивитися на ситуацію позитивно.
В реальності ж, судячи з зареєстрованих фактів порушень під час кампанії, малюється досить сумна картина. Усі спостерігачі, які спостерігають за процесом кампанії, звітують про проблеми з доступом до медіа, проблеми з відсутністю верховенства права з реєстрацією кандидатів. Усе ж мається досить мутну картину, і мої позитивні сподівання можуть вивітритись. Я знаю, Європа дуже стурбована ситуацією в Україні. Я знаю, що ви їдете до Брюсселя на обговорення української виборчої кампанії. Yes, well, first of all, every time Ukraine holds national elections, we say this is the most important election in Ukraine's history. Перш за все, щоразу, коли Україна проводить вибори, ми декларуємо, що це найбільш важливі вибори в історії України. І щоразу так і є. Ці вибори важливі з декількох ключових причин. Перш за все, вони будуть мати серйозний вплив на стосунки України з ЄС та США. Ми сподіваємося, що вони відповідатимуть міжнародним стандартам. Ми сподіваємося, що закони будуть дотримані і виборчий процес буде добре організованим. Міжнародний республіканський інститут, як і ОБСЄ та інші групи, буде спостерігати за виборами, і ми будемо звітувати про їх хід та результати. Немає сумніву, що виборча кампанія має багато проблем. Отже, ми уважно спостерігатимемо у день виборів за процесом самого голосування та підрахунком голосів, і, як відмітив суддя, за процесом того, як будуть вирішуватися виборчі суперечки. Що ж стосується Європи, я їду до Страсбурга виступати перед Європейським парламентом, і треба, щоб усі розуміли, що Європа стежить за цими виборами дуже уважно. And you should know that Europe is watching this election very, very closely. З 2004 року, після повторних виборів президента, Україна провела декілька загальнонаціональних виборів, які справді відповідали міжнародним стандартам. У 2006, 2007, 2010 президентські вибори. Але після цього, у жовтні 2010 року, в Україні пройшли місцеві вибори, які були широко розкритиковані. Потім були мерські вибори, на яких я побував у квітні цього року. Вибори мера Обухова, вони також були широко засуджені. Тобто усі вибори, проведені за часів правління Віктора Януковича, були проведені з порушенням виборчих стандартів, запроваджених минулою адміністрацією. Тому зараз перед українським урядом стоїть серйозний виклик і відповідальність організувати ці вибори у відповідності до міжнародних стандартів. Треба відмітити, що український уряд гарантує майже щоденно, що ці парламентські вибори будуть проведені чесно і справедливо. За яких умов ці вибори можуть бути визнані такими, що не відповідали міжнародним стандартам? Я думаю, що для того, щоб вибори були визнані нечесними та несправедливими, при тому, що ОБСЄ намагається уникати таких оцінок, вони мусять бути дуже-дуже поганими. Така оцінка була дана виборам у Білорусі минулого місяця. Я там був і спостерігав за тими виборами. Вони справді були дуже поганими. Лише один з прикладів. Формування виборчих комісій, лише половина 1% складу виборчих комісій була віддана представникам опозиції. Це вам говорить. Процес повністю контролювався білоруською владою. Було багато інших подібних прикладів. На відміну від Білорусі, я не думаю, навіть враховуючи усі проблеми, що вибори в Україні можуть бути визнані невільними і нечесними. Ми все ж таки бачимо позитивні моменти. Ці вибори є змагальними, навіть з урахуванням усіх порушень. Так про що ж ми тут говоримо? Виходить, українській владі нема чого боятися. Не хочу говорити за інших, але за стандартами ОБСЄ існують різні рівні. Я не хочу робити завчасні оцінки, але так виглядає, що, можливо, вибори будуть визнані як такі, що частково відповідали міжнародним демократичним стандартам. Я не думаю, що хто-небудь може сказати, навіть базуючись лише на справі Тимошенко, яка не змогла взяти участь у виборах та інших порушеннях, що ці парламентські вибори повністю відповідали міжнародним стандартам. І владі насправді треба буде добре постаратись. Мусять бути масові фальшування, як це було у 2004 році під час виборів перед Помаранчевою революцією, щоб ці вибори були визнані нечесними і непрозорими. Тобто буде дана оцінка, до якої міри вони відповідали чи не відповідали міжнародним стандартам. There already many of these NGOs. Спостерігачі мають зобов'язання фіксувати усі порушення, які відбуваються ще задовго до дня виборів. Вже зараз багато незалежних спостерігачів кажуть, що виборча кампанія не відповідає міжнародним стандартам. Тому для того, щоб ці вибори таки були визнані вільними і прозорими,
Дуже високі очікування покладаються на день голосування. Я бачу проблему в тому, як будуть узгоджуватись ці два моменти. Після негативних оцінок перед виборчої кампанії, як буде можливо таки визнати ці вибори легальними. Як завжди, в Україні на папері все виглядає дуже добре, але на практиці те, що відбувається, дуже розчаровує. IRI looks at elections in four different ways when we make a judgment about whether or not they make. Міжнародний республіканський інститут оцінює вибори за чотирма категоріями. По-перше, як пройшла кампанія. Друге, це те, як пройде саме голосування у день виборів 28 жовтня. Третє, ми оцінюємо процес підрахунку голосів. І четверте, що ми також розглядаємо як дуже важливий процес, це вирішення суперечок під час трьох попередніх виборчих етапів. У випадку, коли кандидати та партії набиратимуть близьку один до одного кількість голосів, те, як вирішуватимуться суперечки, буде визначальним. На сьогодні ми маємо нову систему скаржень. Як ви знаєте, тепер усі суперечки будуть вирішуватися в адміністративному суді. Я вважаю, що, даючи оцінку виборам, нам треба детально розглядати усі ці чотири компоненти. Давайте подивимось на кандидатів і партії, які беруть участь у цій кампанії. Опозиційні сили напередодні виборів домовились між собою і зняли кандидатів по мажоритарних округах на користь один одного. Який вплив, якщо якийсь, буде мати цей процес на результати виборів? Я думаю, перш за все, ця домовленість є важливим сигналом, що опозиційні партії зустрілися, обговорили і спробували досягти домовленості по одномандатних округах. Це принциповий момент стратегії опозиції. Оскільки Україна повернулася до змішаної системи виборів, яка існувала у 2002 році, то стратегія опозиції полягає у двох важливих кроках. Перше – об'єднатися і виставити спільних кандидатів по одномандатних округах, і друге – провести скоординовану кампанію щодо виборів по партійних списках, а саме мати схожий меседж щодо питань економіки, політики зайнятості та боротьби з корупцією, які, як демонструють наші опитування, є головними проблемами, які турбують українців. Я думаю, опозиція зробила відносно добру роботу щодо партійних списків, але що стосується одномандатних округів, їм не вдалося досягти домовленості по усіх округах. Та я вітаю їх з тим, що вони спробували це зробити. І те, що їм вдалося домовитися по низці округів, буде мати серйозні наслідки на майбутнє. Можливо, на президентських виборах вдасться досягти єдності між опозиційними групами і підтримати одного кандидата. Я щойно повернувся зі Львова, де відзначали соту річницю пластового руху. Я відвідав декілька районів області. Так, наприклад, у Дрогобичі зареєстровано 19 опозиційних кандидатів, які змагаються за один і той же електорат. Спостерігаючи це, я логічно запитав, чому? Відповідь була: ми намагаємось об'єднатись. Але я вбачаю серйозну проблему у розмовах про об'єднання за два місяці перед виборами. Лише у Львові два чи три кандидати представляють одну і ту ж політичну силу. Політичні партії зі спільною ідеологією воюють одна проти одної. Проблемою одномандатних округів є те, що кандидати, наприклад, з Донецька балотуються на округах Івано-Франківської, Тернополя, ніби жителі тих районів не мають власних кандидатів. За імперативним мандатом, незалежно від місця народження чи адреси проживання, кандидат може балотуватися де завгодно в країні. Це, на мою думку, необхідно змінити. Лише резиденти мали б мати право балотуватися у своїх округах. Це проблема перша. І друге, для того, щоб вирішити проблему конкуренції, навіть серед членів однієї політичної сили. Як на мене, треба організовувати попередні вибори, як у США, праймериз. Якщо б проводити попередні вибори, то вони б визначали кандидата, який мав би право представляти партію і балотуватися на виборах. Тобто намагання об'єднатися вітається, але реальність є проблематичною. Чим скоріше опозиція це збагне, тим краще. Девід, як ви бачите майбутнє наступного парламенту? Хто
у нього потрапить, хто ні, і як буде сформований парламент? Я думаю, що наступний парламент точно відрізнятиметься від сьогодні діючого. І це, напевно, добре, бо теперішня Рада відома як Рада гумова печатка, яка затверджує усе по волі влади і президента. Я думаю, наступний парламент буде досить різношерстним. Але навіть після виборів, я думаю, будуть відбуватись перемовини, спроби переманити і навіть перекупити депутатів. Проблема корупції завжди була однією з найбільших в українській політиці. Ще одна дилема, перед якою, наприклад, постав Кличко, це намагання відособитись від інших опозиційних сил. Я думаю, що він намагався виділити серед інших. Він не має багажу, який несуть інші українські опозиційні політики. Але разом з тим, в кінці кінців, об'єднання опозиції, напевно, має сенс. Хоч варто зазначити, що рейтинги політичної сили Кличка зростають, на відміну від партій Яценюка чи Тимошенко, рейтинги яких після об'єднання не зросли і навіть впали. Я думаю, що наступний парламент буде досить хаотичний, що може створити проблеми з процесом ухвалення законів. Чи не думаєте ви, що для провладних політичних сил важливими є не так самі вибори, як процес консолідації сил після виборів? І вони переконані, що зможуть перекупити народних депутатів? Якщо вони не покажуть високих результатів, це буде щось, про що вони серйозно подумають. Єдине, що я б хотів додати, виглядає, що найбільшим питанням сьогодні є те, чи регіони та їх союзники матимуть просту чи конституційну більшість. І це те, де можуть початись проблеми, зокрема з так званими «тушками», коли депутати переходитимуть з фракції у фракцію чи під тиском, чи за хабарі. Якщо такий сценарій буде задіяний, ситуація справді загостриться. Looking ahead, if the opposition gets over 200 votes, подивимось, чи зможе опозиція отримати більше 200 голосів. Сподіваюсь, вони отримають понад 250, але вони мусять отримати понад 200 голосів, щоб унеможливити конституційну більшість партій при владі. І це буде мати принциповий вплив на те, які закони будуть ухвалені. Не забувайте, що в Україні діє Національна комісія, яка переписує чи то вносить доповнення до Конституції. Якщо партія влади отримає конституційну більшість понад 300 голосів, то ми не знаємо, які закони будуть ухвалені. Це може бути мовний закон, закон про кримінальну відповідальність журналістів. Новий закон, який практично фіксує, що для того, щоб захистити Україну від тероризму, якщо хто-небудь закликає до протесту чи зміни уряду. Це може вважатися кримінальним злочином. Це надзвичайно небезпечно. Якщо партія влади отримає конституційну більшість і буде ухвалена конституція, ми не знаємо, що це буде за конституція. До речі, цій комісії немає жодного західного експерта, жодного представника опозиції. Її очолює президент Кравчук, який робить добру роботу, але його слово не буде вирішальним. Зараз я б хотіла вийти за межі України і поглянути на зовнішню політику. Виглядає на те, що Європейський Союз та Сполучені Штати дещо спантеличені і не знають, що робити з Україною та владою Януковича. Жодна зовнішньополітична стратегія не буде мати успіху без довіри між Брюсселем, Вашингтоном та Києвом. Яка стратегія щодо України могла б бути ефективною у ці складні часи? Девід, you were in the government. Девід, ви працювали в американському уряді довгий час. Так, це правда. This election is going to be determined by Ukrainians. Перш за все, треба зазначити, що результати цих виборів будуть визначати самі українці. І так воно повинно бути. І ми не повинні вибирати тих, хто подобається більше нам. Це робота українських виборців. Але що ми можемо зробити, це наголошувати на важливості дотримання міжнародних норм та стандартів, запроваджених ОБСЄ. Звичайно, на виборах працюватимуть міжнародні спостерігачі, і треба віддати належне Україні за те, що вона дає можливість працювати міжнародним спостерігачам. Україна також перебирає наступного року президентство в ОБСЄ, і це ще більше підкреслює важливість належного проведення цих виборів. Бо країна, головуюча в ОБСЄ, повинна відповідати стандартам цієї організації.
Now, I'm not sure we saw that a few years ago when the Kazakhs were the chair of the OSCE. Я, звичайно, не певен, що ми мали хороший приклад цього, коли Казахстан головував. Отже, президентство в ОБСЄ дуже важливе з точки зору збереження прав людини. Що ж до ЄС, то я думаю, вони мають більше важелів впливу на Україну, аніж Сполучені Штати. Європейський Союз пропонує перспективу більшої інтеграції і можливого членства в ЄС. Я думаю, ці двері повинні залишатися відчиненими. Хоча я мушу сказати, що європейські лідери заклопотані власними проблемами, а американське керівництво веде вибори тут, у США. Сьогодні не так багато високопосадовців у Європі та США, які мають час приділяти увагу українським виборам, що, як на мене, розчаровує. Але якщо Україна пройде через вибори без великих ексцесів, то може ситуація зміниться. Залишається невирішеною одна з головних проблем. Орест говорив про неї напередодні. Справи Тимошенко і Луценка – це абсолютно критичні справи. Вибіркове правосуддя опозиційних лідерів – це величезна проблема, яку не змиють ці вибори. Але Україна ще може вибрати правильний шлях. President Yanukovych himself and the regime does not want these elections to be too bad. Мені здається, що одна з причин, чому президент Віктор Янукович, який вже став своєрідним міжнародним ізгоєм, та його режим не хочуть, щоб ці вибори пройшли дуже погано, бо вони не хочуть, щоб їх імідж, який вже і так поганий, був спаскуджений до кінця головування в ОБСЄ. Тому я думаю, що в їх інтересах принаймні спробувати провести вибори, які можна назвати терпимими. Як людина, яка працює в частині американського уряду, пов'язаним з ОБСЄ, я повинен сказати, що ми хочемо, щоб головування України в ОБСЄ було успішним. Не лише заради України, але також заради ОБСЄ в цілому, бо нам важливо мати хорошого лідера, що не так просто. But also for the sake of the OSCE, because it's important to try to have good leadership, and that's also a challenge. I would say this, that the stakes are very high in this election, and the way it's conducted will have profound implications on the relationship between Ukraine and the US and Ukraine and Brussels. Я скажу лише те, що ціна цих виборів надзвичайно висока, і те, як вони будуть проведені, буде мати надзвичайний вплив на взаємини між Україною та Вашингтоном, між Україною та Брюсселем. І суть тут ось у чому. На сьогодні надзвичайно турбує факт, як вже Девід відзначив, вибіркового правосуддя політиків за звинуваченням їх у тих рішеннях, які вони приймали, займаючи свої посади. Друге – це питання якості та демократичності цих виборів. У Вашингтоні та у Брюсселі точаться дискусії про можливості застосування цільових санкцій, включаючи замороження рахунків та візові обмеження. І дискусії вийшли за рамки проблеми політичних переслідувань, вони включають і ці вибори. Якщо у Брюсселі про це лише говорять, то у США, як ви знаєте, Сенат уже одноголосно ухвалив відповідну резолюцію. Проект резолюції також внесений у Палаті представників, і все буде залежати від того, як будуть проведені вибори. Якщо вони пройдуть значними порушеннями, хоча ми сподіваємося ще на позитивні новини, це може мати визначальний вплив на рішення про застосування цих санкцій проти представників української влади. І останнє, у нас у США також іде президентська виборча кампанія. Вибори відбудуться 6 листопада, відразу після парламентських виборів в Україні. І я думаю, що політика США щодо України може змінитися у залежності від того, хто стане президентом США. And I think there will be differences in policy between the United States and Ukraine, depending on who the winner of our elections are, the presidential elections. True. Thank you so much, gentlemen. We thank you for this lovely and interesting discussion. І дякую гостям. І нагадаю про парламентські вибори в Україні та передвиборчу кампанію в Україні. У студії «Голосу Америки» ми говорили з провідними американськими експертами по Україні, президентом Дому Свободи Девідом Креймером, директором програми Євразії Міжнародного республіканського інституту Стівеном Ніксом, федеральним суддею США Богданом Футеєм та старшим радником Гельсінської комісії Орестом Дичаківським. Дякую за увагу і пам'ятайте, у вас ще є голос і право вибору, від яких може залежати ваше і наше благополуччя та свобода. Щасливо!